Розпочнемо нашу подорож вечірнім Ужгородом з вулиці Грушевського. Тут, як можна побачити, досить хороше освітлення. Зокрема, освітлюється як проїжджа частина, так і пішохідний тротуар. На вулицях обласного центру включається освітлення близько 17-ї години. Саме тоді розпочинає вечоріти, і саме в цей час в Ужгороді триває час пік. Хто автомобілем, хто громадським транспортом, а хто пішки. Однак всі ужгородці повертаються з роботи додому. І саме вуличне освітлення допомагає безпечно долати відстань. Проте, якщо вулиця Грушевської досить добре освітлюється, цього не можна сказати про внутрішньоквартальні території. Як можна побачити, ми знаходимося саме на вулиці Грушевського, внутрішньоквартальній території. Тут досить темно. Підтверджують наші слова і самі ужгородці. Кажуть, якщо місто останнім часом і забезпечене освітленням, двори багатоповерхівок геть темні. Тут хіба що пройдеш із ліхтариком. Внутрішній квартальні не освітлюється. Дуже погано освітлюється. Город менш більш нормально. Однак ужгородці радять не забувати і про невеликі вулиці, які не мають розгалуженої транспортної мережі. Про них чомусь згадують рідко. А тому там з вуличним освітленням все погано. Ну, в цілому в центрі Ужгорода і на центральних вулицях освітлення достатньо. Але вже чуть-чуть в сторону, і вже освітлення немає. Звісно, треба робити освітлення, іначе можна і нос розбити, як говориться. Ну, трішки більше світла з'явилося, але ще думаю, що недостатньо. Ще би треба в цьому напрямку попрацювати. Ну, якось і до свят дбати про освітлення, якесь святкове освітлення міста, щоб було, на мою думку, так. Тому що трішки затемний він чомусь, то в такий, ну, світловий день дуже короткий, і от треба би більше його освітлити. Звертають увагу люди і на саме освітлення. Адже в багатьох випадках через дерева або широку відстань тротуару від дороги пішохідні зони не надто добре освітлюються, хоч вулиця й забезпечена ліхтарями.